Мудрості під час ухвалення державних рішень бажали сьогодні народним обранцям українські пластуни. Вони принесли до ради Віфлеємський вогонь. Щоправда, самі нардепи вирішили у День Святого Миколая не обтяжувати себе роботою. Парламентські будні далі в матеріалі. У майже порожній сесійній залі сьогодні ніяка законодавча робота депутатів не бентежить. Та й на порядку денному розгляд лише одного законопроекту. Порадувала лише поява пластунів. Вони передали Віфлеємський вогонь спікеру з побажанням мудрих рішень на благо України. Тим часом розглядають, але не голосують антирейдерський закон з блоку аграрної політики. Він має захистити майнові права власників та користувачів земельних ділянок. Ми дуже часто чуємо від аграріїв про те, що їх землі захоплюються через посвідчення недобросовісними нотаріусами договорів навіть на підставі копій документів. Так от, цей закон, по-перше, об'єднує в одному реєстрі реєстр нерухомого майна, який сьогодні ведеться Міністерством юстиції, і реєстр землі, який сьогодні ведеться геокадастром. Відтепер це буде один реєстр, відповідно нотаріус буде брати один витяг при посвідченні того чи іншого договору. Цей закон покликаний на те, щоб захистити селян від такого явища, як рейдерство. Тобто кожен селянин свій час отримував велику кількість паїв. Іноді це навіть гектарами вираховується. І на сьогодні вони не можуть захистити свій заробіток, не можуть захистити свою землю. Вони її не продають, вони її лише здають в оренду. Там, правда, готується одна цікава поправочка, яку пробують протягувати вже в інших законах, яка не пройшла, коли пробували її окремо голосувати. Це стосовно того, що Міністерство юстиції буде в селах призначати своїх уповноважених нотаріусів, які не є нотаріусами. Для чого? Я думаю, для однієї мети. Це якраз ухвалення угод рейдерських. Ці нотаріуси будуть швиденько оформляти сотні тисяч гектарів землі і не будуть нести ніякої відповідальності, бо вони не є нотаріусами. Сьогодні депутати встигли розглянути 148 поправок до закону. Всього їх 188. Тож завтра продовжать вивчати зміни до документу та будуть голосувати. Ну а після – ключовий законопроект тижня – продовження мораторію на продаж сільгоспземель. Потрібно зберігати спокій в країні. І завтра особисто буду голосувати за депутатів. Депутатський законопроект, який був розроблений в комітеті профільному з питань аграрної політики, буду голосувати про продовження мораторію. Схвалений комітетом законопроект передбачає продовження мораторію на рік. І в коаліції не втрачають надії, що наступного року уряд підготує документи для запровадження ринку землі. І саме цей пункт може бути у переліку вимог МВФ, який, до слова, схвалив надання нової програми кредитування на 3,9 мільярдів доларів. Наступний рік у нас досить зобов'язальний, досить, ми про це знаємо. І тому там наші партнери, яким чином нас підтримують, щось просять. Звичайно. От. Одне діло, якщо це інституційне встановлення вимоги стосовно там усунення корупціогенних ризиків чи якихось ризиків, які не дають розвиватися напрямком чи галузям, це нормально. МВФ є великий бюрократичний механізм. І він, коли робить якісь вимоги до держави, його цікавить перш за все, яким чином будуть віддаватись борги. І якщо вони побачать, що борги не віддаються тому, що немає відповідних грошей, то вони будуть зменшувати соціальні виплати, а уряд буде йти на те, тому що вони повністю від них залежні. Вони будуть давати команди, щоб піднімали ціни, і уряд теж буде йти, як він йшов цього разу, на підняття тарифів, які народ же не може сплачувати. Тобто, коли країна становиться повністю залежною від зовнішнього фінансування, від МВФ, це абсолютно неприйнятна ситуація. Втім, які вимоги МВФ ставить Україні, буде зрозуміло у ході надання траншів. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Геннадій Нікеєнко. Подробиці телеканал Інтер.